Люба, все добре. Оу, Марія, привіт. Оу. Як справи? Ми не знайомі. Ви, певно, доктор Бреннен? А ти хто? Марк. Радий знайомству доктора. Треба їхати. Поліція хоче побалакати. І з тобою також. Вони дізналися, що ми. Вони чекають в кабінеті директора. Що нам до цього? Що? Тобі все одно нема чого сказати. Так, але вони ж не знають цього. Марія це поліція. Нам треба їхати. Щоб проблем не було. Наступного року мені в коледж. Я нікуди не поїду. Що ти таке кажеш? Ми мусимо допомогти. Заради Ліллі. Вона мертва. Шон. Ти що досі про неї думаєш? До чого тут це взагалі? О. Шон. Вона тебе ніколи не любила.